Дійсно, для мене, як тренер, який мало часу провів тут і провожу сюди у Шахтарі, я думаю, що це дуже великий момент для вболівальників Шахтаря, для самого Сергія, для П'ятого, для тих пацанів, які вже довго часу грають з ним. І це від мене абсолютно як тренера, який мало часу провів з тобою, висловляю тобі огромний величезний респект.